Тобі лише 5 тижнів. Твій організм справляється лише з рідкою їжею. Та зрештою в цьому є свої переваги. А для недоліків тепер є нові підгузники Pampers для новонароджених. Перші і єдині підгузники Pampers з унікальним пористим шаром, завдяки якому вони набагато краще за інші вбирають рідкі дитячі випорожнення. Адже новонароджені потребують особливого догляду і уваги. Pampers знає, що ваш малюк бажає.